Про що будемо говорити? Будемо зосереджувати свою увагу на Запорізькій області, тому що окупанти атакували її 77 разів. Минулої доби по 15 населеним пунктам гатили з авіації та артилерії. Цілями стали будинки мирних мешканців. Є загиблий, на жаль, і поранені. Зокрема, внаслідок артобстрілу Оріхова загинув 77-річний чоловік. Крім того, поранені дістали 8 цивільних. Про ситуацію на запорізькому напрямку будемо дізнаватися просто зараз. Допоможе нам в цьому Олександр Курбатов, це речник 128-ї окремої бригади тероборони міста Дніпро. Пане Олександре, доброго ранку. Вітаю. Якщо він дійсно добрий для жителів Запорізької області. Доброго ранку, бажаю здоров'я. Навзаєм. Ну, ви знаєте, я щойно подивився, я хочу сказати, що звернутися до всіх цивільних людей, якщо у вас є можливість виїхати в ці дні з населених пунктів, де лінія фронту близько, зробіть це. Тому що от ми іноді думаємо, ну, як вони можуть витрачати, наприклад, чи вбити якогось цивільну людину, знищити якийсь будинок, витрачати дорогі боєприпаси. Але знаєте, це коли ми тут сидимо і рахуємо, скільки коштує, коли ми збираємо гроші на мавіки, на все. Це одна історія, коли він стоїть, а біля нього вагон цих ящиків, де він бере снаряд? З ящика. Йому все одно стріляти з одного снаряду, з іншого снаряду. І як показав наш досвід, наші вороги абсолютно, ну, люди без моральних принципів, кого вбивати, їм все одно, снарядів в них багато. Інколи здається, що зараз вони гатять по населених пунктах, а по всьому, взагалі, по лісосмугах, лише тому, щоб не залишати нам свої боєприпаси, які доведеться рано чи пізно кинути. Ви кажете про те, що жителям тих районів, які наближені впритул до лінії вогню, слід виїжджати. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, за вашими спостереженнями, люди неохоче це роблять, не дослухаються до закликів, оскільки ви зараз повторюєте вкотре знову і знову, що для збереження їхнього життя потрібно звідти виїжджати? У людей різна мотивація. Є населені пункти, де життя взагалі можливо було лише за підтримки наших військових. Наші військові розвозять їжу, воду, відновлюють світло, яке постійно знищує ворог, разом з компанією, яка тут мала б забезпечувати енергетику, але ми розуміємо, що там теж не дуже багато людей, і їздити постійно під обстріли вони не можуть. Тому наші бійці беруть, рівняють ці провода, залазять на стовби, відновлюють все. Це так. Але і наші бійці робили все, щоб місцеві мешканці виживали, бо багатьом просто нікуди їхати. Але все ж таки, в такі моменти, коли, знаєте, як любить себе Путін порівнювати з крисою, з пацюком, якого загнали щільно в кут, от саме так зараз ведуть себе росіяни. Вони намагаються використовувати тактику терористів, знищуючи заодно і наше мирне населення, просто з однією метою, щоб відволікти якісь ресурси, в тому числі наші. А повірте, зараз ситуація, коли бій точиться фактично кожну хвилину. Кожну хвилину ми тут сидимо, а в цей момент хтось на нулі у лісосмузі окопується під носом у ворога, і ворог намагається розібрати ці нові окопи просто на молекули. Але вони так само стріляють навколо. По мирних містах все для того, щоб у нас відволікти наші ресурси. Пане Олександре, ви завершіть і буде моє питання. Да, я хотів сказати, що в буквальному сенсі, коли я кажу, що бій точиться, він точиться постійно. Наші бійці просуваються по лісосмугах. Наші бійці виходять в ті лісосмуги, де раніше був ворог. І там потрібно закріпитися. І це неймовірно важка робота, небезпечна. Важка фізично, тому що під вогнем доводиться закопуватися. І те, що роблять зараз хлопці, які прориваються, які беруть участь у прориві, ну це просто безцінно. Тим паче, от зараз я можу відкрити, ви подивитеся, це вода, і це я знаходжусь на горі, а за таких умов будь-який транспорт на ґрунті стає мало керованим, тому що
дорога, ґрунти місцеві, вони родючі, але під дощем просто перетворюються в реальне болото. Це вповільнює хід. І якщо от я хотів би закликати, якщо військові збирають там на мавіки на якісь, на ремонт машин, відгукуйтеся, будь ласка, це дуже-дуже потрібно. Стосовно ворога, пане Олександре, і того, чи змінює він тактику у порівнянні, наприклад, зі східним напрямком, бо там ми, коли спілкуємось так з представниками Збройних сил, які відповідають за східний напрямок, вони кажуть про те, що і артилерії у ворога вистачає, у контрбатарейній боротьбі він програє. М'ясні вали, ну, не використовую, оскільки тут уже не штурм, а, ну, знову ж таки, захист від наших контрнаступальних дій. Ситуація аналогічна і на Запорізькому напрямку тут? Чи є певні відмінності, можливо, навіть в силу географії? Ну, якихось відмінностей нема. Треба сказати, що на нашій ділянці фронту і були, і є, і залишаються виключно високопрофесійні військові частини ворога. У нас тут люди, нам протистоять люди, які відслужили багато контрактів поспіль. Вони вмілі воїни, вони вперто захищаються, чіпляються за землю. Ймовірно, їм розповіли якісь жахи, що з ними тут будуть відбуватися. Тому що наші бійці заходили на ворожі позиції, там вже лежали покинуті, вони їх кинули, своїх люди. В них, я вибачаюсь, хробаки вже ноги їдять. Але вони бояться подати голос, що тут людина, яка потребує допомоги. Наші бійці навіть таких, після жорстких боїв, виносять, надають допомогу, лікують, бо все це обмінний фонд. І навіть коли потрібно кілька кілометрів нести такого важкого пораненого до евакуації, наші це роблять, бо розуміють, що це врятує життя якомусь нашому бійцю. Пане Олександре, а дозвольте тут одразу уточнення, тому що дуже багато критики лунає в бік військових, якщо вони беруть в полон, а не вбивають росіян на місці. Зараз ви говорите про дуже важливі речі. Чи можете ще раз проговорити, навіщо забирають цих людей з поля бою? Забирають. Я хочу сказати, що, по-перше, багато з російських військових бояться здатися в полон. Це правда. І вони навіть з жорсткими пораненнями воліють там лежати і гнити в буквальному сенсі. Там вже гангрена починається, він лежить. Але наші, коли знаходять таких, вони все одно їх виносять. Виносять навіщо і лікують. Тому що всі ці люди, яких ми витягли, вороги, да, вони стануть запорукою того, що хтось з наших, який потрапив в полон, врятує собі життя. Когось ми витягнемо з полону. І саме тому наші так діють. Навіть у найжорсткіших умовах наші розуміють, що це для когось буде порятунком. І була така історія, це коли звільняли населений пункт Нескучне, ворог супер вперто чинив опір, і коли вони вже змушені були тікати, там є річка, долати водну перешкоду, частина їх лише тоді здалася, коли побачила, що решта їхніх підрозділів, вона топиться в воді. Бо бронежилеті зі зброєю плавати вкрай легко, ну, фактично неможливо. Лише тоді вони зупинилися, за інших умов вони чинять спротив. Я хотів би сказати, що наші війська навіть до такого ворога ставляться, ну, не з повагою, але вони ставляться до них, до людей, які будуть рятувати життя. Я хотів би сказати і обов'язково про позитивні моменти, тому що ми зараз говоримо про сумні моменти. Це про те, що попри все, попри жахливі умови, от я зараз погодні, наші або тримають фронт, або просуваються. Це дуже-дуже важка робота. Просуваються крізь нафаршировані мінами лісосмуги, під вогнем. І що головне, в таких умовах навіть наші, ми приділяємо увагу не лише штурмовим підрозділам. Зараз ми формуємо підрозділи БПЛА, роти людей, які за допомогою високотехнологічної зброї будуть знищувати ворога. Тобто це будуть дрони-камікадзе. І у нас, попри те, що у нас бригада ТРО, з'явився цей підрозділ, зараз він формується, і якщо у вас є сили, бажання нищити ворога за допомогою вже ось таких засобів, ну, для цього будуть вчити, багато вчити, бо ми всі розуміємо, що ці дрони дорогі, але попри все це дешевше,
ніж стріляти в ворога з гармати. Спасибо. Так от, ну, я хотів би сказати, якщо маєте бажання, то записуйтеся, і ми можемо прогарантувати, що ви потрапите саме до нас і будете служити саме у нас, саме у цьому підрозділі, ні в якому іншому. Пане Олександре, ми хочемо подякувати вам. Дякую. По-перше, за позитив, який ви додали до нашої розмови. Ми з Микитою обіцяли хороші новини, і ви це зробили. По-друге, за те, що ви робите там, де небезпечно, наближаєте перемогу щоденно. І за те, що звернулися до суспільства. Це потрібно, коли вони чують військових. Не просто знають, що вони в нас є, а чують, розуміють і допомагають. Донатять, так як ви про це сказали. Дякуємо ще раз вам і побратимам. Глядачам нагадаємо, це був Олександр Курбатов, речник 128-ї окремої бригади тероборони міста Дніпро, говорили про ситуацію на Запорізькому напрямку.